Відсьогодні на дорогах Тернопільщини запрацювали ще 3 комплекси автоматичної фіксації швидкості руху машин. Це зробили, щоб зменшити кількість аварій, каже речниця патрульної поліції області Катерина Метельська. Водій Дмитро Ткач розповідає, потрапляв у аварію через перевищення швидкості. З товаришем їхав, товариш перевищив швидкість і трошки злетіли з дороги. І, як я йому казав, щоб не летів, але дорога була слизька і ми злетіли з дороги. Щоб менше люди порушували правила дорожнього руху, спокійніше будуть їздити і менше аварій буде на дорозі. Загалом від початку року через перевищення швидкості на дорогах Тернопільщини сталося 294 аварії, розповіла Катерина Метельська. Яких 121 людина травмувалася і 14 людей, на жаль, загинуло. Комплекси автоматичної фіксації правопорушень встановили там, де ДТП траплялися найчастіше, розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області Юрій Залеський. У зв'язку із тим, що по вулиці Миколаївській, також на інших вулицях Тернопілля є аварійно-небезпечні ділянки та ділянки з концентрацією дорожньо-транспортних пригод, автоматична фіксація, буде розгрузкою та своєрідним важелем для зниження швидкості водіями. За словами Катерини Метельської, такі прилади також встановили у селі Смиківці Великоборківської громади на автодорозі М-30 та в селі Горенка Кременецької громади на автодорозі М-19. Це комплекси автоматичної фіксації, тобто ніхто з водіями не спілкується, особистого спілкування з поліцейськими немає. Приходять так звані, як ми звикли з вами говорити, листи щастя за місцем реєстрації власника транспортного засобу. Відповідно, штраф становить залежно від перевищеної швидкості. Якщо це швидкість понад 20 км за годину, штраф буде складати 340 гривень. Якщо ж це понад 50 км за годину, водій рухався досить високою швидкістю, тоді штраф буде складати 1700. Загалом на дорогах Тернопільщини працює 8 комплексів автоматичної фіксації правопорушень. Їх встановлюють за кошти з державного бюджету. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.